Яке свято без священників? Вони і духовники, і наставники, і психологи. Велика шана військовим капеланам, які у важку годину для країни підтримують наших військових на фронті. В чому їх сила? Розпитаємо просто зараз Олександру Адріяшину, молодшу лейтенантку капеланської служби ЗСУ, штатну капеланку 502-го окремого батальйону РЕБ. Вітаю вас! Доброго вечора, Христос народжується. Славімо Його. Насамперед хочу привітати вас з наступаючим Різдвом. А розкажіть, будь ласка, чи вдається от нашим військовим, нашим захисникам хоч трошки от святкувати Різдво на фронті? Насправді вони стараються, але ви самі розумієте, що на відміну від цивільних людей, вони набагато ближче і постійно стикаються зі смертю, з ризиком. Тому вони постійно мають бути насторожі. Вони постійно мають пильнувати, постійно мають розробляти плани, схеми і робочі задачі вирішувати. Тому я вам скажу так, що військові переважно мають такий настрій, що вони готуються святкувати дійсно після перемоги. Зараз вони акумулюють ці настрої, ці почуття, ці емоції і відкладають їх на той час, коли дійсно з друзями, з родинами вони зможуть видихнути, розслабитись, бути в безпеці, знати, що їхні рідні в безпеці, і тоді дійсно святкувати. От в цьому році ми офіційно святкуємо Різдво 25 грудня. А як от до таких змін ставляться військові? Що кажуть? Насправді військові запитують питання, їм цікаво, чому. І я зазвичай, навіть не говорячи про багато календарів, кажу про просту логіку, що якщо ми празднуємо Новий рік 1 січня, то це 1 січня, це 2024 рік від Різдва Христового. Тому спочатку мав народитись Христос, тому Різдво 25-го, а потім Новий рік 1-го числа. Елементарна логіка. А наскільки важливо ще більше єднатися от в такі свята? Це підіймає військовим бойовий дух? Надзвичайно, надзвичайно, я постійно вже багато років, я в принципі на війні вже 8 років, була спочатку капелан-волонтер, і я вам скажу так, що давно я чую ці слова від військових, що хочеться, щоб країна була такою, яку хочеться захищати. Розумієте, дійсно хочеться відчувати підтримку. Колись я приїжджала до полку Азов ще в якомусь там 18-му році і привезла дуже багато, дуже важливих речей, але й привезли дитячі малюнки. І я потайки зробила дві фотографії зі спини, бо більшість хлопців, з якими я працюю, фотографувати не можна було. І зі спини я зробила фото, де вони поставили біля столу ці паковани, коробки, і вони стояли там шестеро чи семеро, і просто по колу передавали хвилин 10, роздивлялися малюнки, читали, що написано, посміхалися з різних там персонажей, різних таких речей, але оці речі, вони дорогоцінні, вони надзвичайно приємні, важливі, вони надихають, і тому дуже-дуже важлива підтримка. Просто всі дрібнички, які тільки може бути. І коли я з цивільними спілкуюсь, я кажу, коли ви бачите військових на вокзалі, на заправці, на Новій пошті, в магазині, будь ласка, просто голову нахиліть, просто посміхніться і просто скажіть дякую за захист, хай Бог береже. Для військового це варто цілого Всесвіту. Такі прості слова подяки, проста посмішка. А скажіть, будь ласка, часто військові звертаються до капеланів? Я вам скажу, що настільки часто, що мені довелось стати професійним капеланом-офіцером. Капеланів не вистачає. І православних, і мусульманів, і католиків, і протестантів дуже не вистачає. Девіз капелана – бути поруч. Це важливо. І одна з таких важливих складових – бути успішним капеланом – це, знаєте, майже як шлюб. Це бути поруч, як дають клятву на шлюбі, то бути поруч в радості і в горі, в здоров'ї і в хворобі, в бідності і багатстві, тобто постійно. Колись один з командирів повіз мене якраз теж на Різдво, десь, може, в 16-му році, з Авдіївку трохи далі. Я пам'ятаю, що ми відвідали 4 локації, і поки ми переїжджали, деякі місця були такі, що прострілювались, і командир виключав фари, ми їхали просто по темряві, але потім він включає фари,
і кажу, я нічого не бачу, ми можемо в дерево врізатись. І я така сижу, молюся, думаю, Господи, все в твоїх руках, бо, здається, з парами чи без пар ми можемо звідти не виїхати. Але, ви знаєте, капелани, часто ми працюємо над собою, щоб долати страх. Іноді нам кажуть, о, ви такі сміливі, ми не сміливі. Але ми, коли віримо в Бога, ми маємо вірити і в Його захист, і в Його підтримку, і навіть те, що навіть якщо ми будемо уже не в цьому світі, а в вічності, то це теж нормально, це рано і пізно буде. Тому долати страх, організовувати себе, бути поруч, це дуже важливо для капеланів. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за те, що ви робите для наших військових, а нашим військовим дякую за те, що вони нас захищають. І слава ще Богу. Раз вітаю вас зі святами. Навзаєм, слава Богу. Нагадаю, це була Олександра Адіяшина, молодша лейтенантка капеланської служби Збройних сил України, штатна капеланка 502-го окремого батальйону РЕП.